5 і ще 2. Бургери гарячі! Цього, цього. Скільки? Давай. Скільки? Скільки? Бери. Тримай, бери, бери. Беріть. Хто хоче ще бургери, ходіть, беріть. Возьми конфетку себе одну бери. На себе одну. Все, пошли. Классно вам здесь? Я вам дам еще. Шоколад? Да. Дитя, там, дитя, будешь шоколад? Ну, где ты давно? Ага, а тепер за цієї війни у нас там не може. Місяць? Немає програми. Місяць буде програми, а виїхати получилось тільки тоді, коли зайшли наші війська. Коли зайшли ЗСУ, через нашу вулицю, тоді можна було виїжджати з Красянця. Раніше, ну ніяк, тому що, виходить, дітей ми просто вели по вулиці під обстрілями автоматів, градів і всього тому подобного. То, що вони жили в дворах, у наших і через вулиці, у наших сусідів. Вони жили у людей, і людей спад виганяли. І на вулицю було небезопасно виходить, навіть коли були зелені калітки. Давайте не усі. Давай, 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 заведемо. Бо я тікаю від війни. Не прогнавайся. Скільки зараз? Бо вчора дуже бомбили. У нас дом горить наш. Гавкати навіть перестав. Сказали, що з Ірпіня. Так, з Ірпіня ми. Два дідусі, дві бабусі. Пару днів ховалися, а потім перестали. Сиділи в квартирі, бомбило, літало, а ми... Якщо чесно, то я ні разу не був. Ага. Просто... По дрова тільки ходив. Міни літали гарно. Води, газу, світу в нас не було. Ми топили на дворі дровами. Із 5-го числа? Майже місяць, так, з 5-го числа. 4-го числа вони зайшли у пів-третьої. І ми оце 3 неділі були під окупацією російських військ. Автоматом, туди йди, туди не йди. Ми були по 26 число. Не 3 дні, а по 26. Так, то я ж 3 неділі. 3 неділі, так. Ми 3 неділі були під окупацією. 26 ввечері наші прийшли хлопці, як дали їм жару, так вони так втікали, що те, що награбили, все забулися, повикидали і бігом втікали. Ну, звісно, далеко сильно не втікли, бо дуже сильно нас бомбили вже. Так бомбили, що вони відійшли від нас на 5 кілометрів і дуже стали бомбити. А вчора то було жахіття. 4-5-етажні дома розбили, горіли. І частні дома, бо ми там живемо рядом, як частний як сектор. Як стічки горіли. Да, вчора як сірники горіли дома. 20 хвилин і дома нема, один дима розбили. І от вчора ми вже уїхали, бо вже було дуже. Щоб дуже не мішати було нашим хлопцям, щоб там вони їм дозвару дали такого, щоб знали, як... То вчора це вже виїхали, в нашому домі один чоловік остався. А то виїхали вже всі, бо було невиносимо. Квартири, які були, усі двері поламали. Квартири порозбивали, все. Понагадили там. Ну, коротше, такий бардак, що... Людина так не може. А хлопця вбили. Скоти. Да. Ні за що вбили. Сім чоловік у нашому дворі вбили людей. З мамою вийшов після бомбьочки на вулицю, а його взяли застрелили матері на очах. От. А він сам пожарник був.
то поховали його на городі. Наші хлопці ходили і ховали його на городі. От. І ще жінку продавця вбили теж із чоловіком, застрелили. І ще там хлопці, бо неправильно з ними розмовляли, от. Послали куди треба. І вони їх теж вбили. 7 чоловік. Хлопець один їхав, вчора йому малося бути 34 роки. А він місяць лежав в машині, бо не дозволяли нам його хоронити, нічого ні. І він лежав в машині, ну, мертвий. От. З Ірпіня наш хлопець. Мародьори, да. Квартири порозбивали і пограбили. Таке впечатлення, що їх не мами родили, а десь якийсь, ну, якийсь клонірований стадо. Клоніроване стадо. По-другому не називають. Це не люди, це не можна назвати людьми після всього, що вони наробили. І слава Україні. А кого там усерєсь? Осколком вдарили. Міна. Міна? Так. Да. Дала побудувати. Курчку пробили. Міна ще вчора. Дома їсти готовили. Міна взорвалася в лісу. А, це ще вчора було. А я помню.